5 квітня на календарі, вечір добрий, підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва і далі коротко про головні теми випуску. Робочий візит міністра інфраструктури на Закарпатті. Законопроект про заборону прапорів. Негативна реакція нацменшин. Заклали фундамент на Бергівщині, побудують двомовний садочок. До свята готові. Виставка великодніх писанок. За минулу добу бойовики здійснили 39 обстрілів позицій сил АТО. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Зокрема, на Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти Бутівка. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по наших укріпленнях в районі Авдіївки, Лебединського та Кам'янки. Йдеться у звіті. За минулу добу ніхто з військових не постраждав. У Рахові попрощаються з воїном АТО Тимофієм Генішем, що загинув ще в грудні. Прощання старшим солдатом 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади відбудеться 6 квітня 2018 року о 13-й годині у Рахові, повідомляє Рахівська міська рада. Тимофій Геніш народився 21 березня 1983 року в місті Рахів Закарпатської області, загинув 17 грудня 2017 року у селищі Зайцеве Донецької області. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про національну безпеку. За проголосували 266 народних депутатів. Законопроект закріплює правові засади та принципи державної політики у сфері національної безпеки та оборони, національні інтереси України, серед яких забезпечення державного суверенітету та територіальної цілісності, набуття членства в ЄС та Організації Північно-Атлантичного договору. Також передбачається, що в межах повноважень, наданих відповідно до Конституції України, сектор безпеки і оборони підлягає демократичному цивільному контролю. На Закарпаття приїхав міністр інфраструктури. Мета робочої поїздки Володимира Омеляна – визначення перспектив розвитку аеропортів та інфраструктури області, відновлення авіасполучення зі столицею. Більше розкажуть мої колеги. Аеропорт Ужгород запрацює вже цього року. Принаймні, в цьому запевнив міністр інфраструктури Володимир Омелян, який 5 квітня з робочим візитом перебував на Закарпатті. В квітні відбудуться візит Державіаслужби України і керівництва Міністерства інфраструктури України до Словаччини з метою відпрацювання двосторонньої угоди. «Укррух» зараз докладає всіх зусиль, щоб забезпечити належне навігаційне обладнання даного летовища в 6-місячний термін. І ми виходимо з того, що аеропорт Ужгорода повинен бути готовий до зимової навігації 2018 року, 2019 років, тобто з осені цього року. І тут дуже важливо, щоб була сформована надійна, ефективна команда. Окрім того, міністр каже, наразі в Україні розглядається і можливість з наступного року розпочати цільове фінансування для будівництва нових злітних смуг в Україні. Протягом 3-4 років передбачають фінансування в мінімальному розмірі 10 мільярдів щорічно. Тож в перспективі на Закарпатті теж може з'явитися додаткова злітна смуга. Постане питання будівництва ще одного летовища на Закарпатті. Ми потенційно відвідали так само, як можливі місця, це може бути Хуст або Мукачево. Однак першочерговим питанням залишається аеропорт Ужгород. Летовище вже кілька років поспіль приймає тільки чартерні рейси. Мало того, що закінчилася угода про перетин повітряного простору зі Словаччиною, та й умови аеропорту довгий час не відповідали усім вимогам. Щоправда, протягом останніх 2 років, попри збитковість об'єкту, зусиллями обласного бюджету відновити летовище таки вдалося. Огорожа 6,5 кілометрів по периметру всього цієї території аеропорту. Це злітно-посадкова смуга, зроблено маркування полоси і перону повністю. І 2 об'єкти – це міжнародний сектор, перший сектор, який ви бачите зараз, у якому ми дамо інтерв'ю, і будівля ВОХОР. Розширена злітна смуга. Нині тут є місця для відпочинку та митний пункт. Зі слів міністра, в нинішньому стані аеропорт може обслуговувати регіональні та міжнародні рейси. Перші пасажири прийшли. Тобто перспектива є. Залишилося усунути фізичні перешкоди, створені, зокрема, і через хаотичну забудову території навколо летовища, а також юридичний момент – угода зі Словаччиною. Голова ОДА каже, питання угоди актуальне ще з 2016 року, адже країна-сусідка вимагає проведення аудиту та сертифікації. Наразі ж на Закарпатті отримали постійні відмови від «Украероруху». 100 нарад було. Якщо Омелян не може на них повлияти, щоб вони дали… У нас вся інфраструктура готова. Із-за їхнього, будемо казати, такого
баранячого впертості, ми маємо будувати новий аеропорт. За що? За гуцики? Іншої валюти в нас нема. Пояснив позиції Украероруху очільник структури, який прибув разом із міністром на оглядане литовище. Тож далі пряма мова. Ми це питання опрацьовували ще з 2014 року і парафували проєкт угоди. А він досі не ратифікований і не підписаний, тому що в цей час і Словаччина вступили нові правила сертифікації, і Словаччина вже втратила національне право до сертифікати аеродром Ужгород і службу у обслуговування повітряного руху. Тому це право перейшло ІАЗА, Європейського агентства з нагляду за безпекою польотів. З ІАЗА була підписана угода державної служби Working Arrangements, згідно з яких вже ми маємо правові основи для процесу сертифікації. Процес сертифікації буде коштувати нам якнайменше 50 тисяч євро зі старту, а то може і більше. Ми готові до цього, ми з ІАЗою відпрацювали це питання і направили проєкт угоди в ІАЗу, який буде кореспондуватися з законодавством України. Тож вже наприкінці квітня делегація з України відправиться до Словаччини, аби відпрацювати двохсторонню угоду. Далі, вочевидь, чекає аудит. А чи запрацює, як обіцяє міністр аеропорт, вже цього року, покаже час. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску 5 квітня. У США арештували юриста, який сфальсифікував звинувачення проти Юлії Тимошенко. Суд Сполучених Штатів арештував адвоката Алекса Ван дер Звана, який за завданням Януковича у 2012 році сфальсифікував висновки експертизи з метою залишити за ґратами екс-прем'єр-міністра України Юлію Тимошенко. Як пояснив заступник голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв, діяльність адвоката, ув'язаного за дачу неправдивих свідчень, розслідується у низці справ. Він нагадав, що Верховний суд України в повному складі визнав фальсифікацію справи проти Тимошенко і безпідставність звинувачень. За рішенням Юлії Тимошенко, як прем'єр-міністр, діяла законно та не вчиняла ніякого злочину в той час, коли НАК «Нафтогаз України» та РАО «Газпром» укладали газові контракти. Європейський суд з прав людини погодився з рішенням суду. Утім, жодна особа не покарана за фальсифікацію справи. Державна символіка сусідніх держав нікому не заважає. Законопроект, який зобов'яже карати за розвішування іноземних прапорів, викликав обурення у представників нацменшин. Як сприйняли новину у селах, де проживають представники румунської спільноти, наші колеги дізнавались. Негативну реакцію викликав у жителів Тячівщини законопроект щодо впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України, який зареєстрував у Верховній Раді Віктор Балога. Голова товариства румунів на Закарпатті каже, що здивований, бо символіка країн сусідок і законом не заборонена, та й ніколи нікому не заважала. Просто в моєму рідному селі Ніжня Апша всі ради, я маю на увазі, в школах, дитячі будинки, в лікарні. Символічно є український флаг державний і румунський флаг. Я тут нічого поганого не бачу, оскільки ми всі рівноправні громадяни нашої держави. І я рахую, що держава Україна піклується і про нас меншин. До слова, у тексті цього законопроекту йдеться про те, що у разі порушення впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України передбачається штраф або ж взагалі термін на 2 роки ув'язнення. За що волі на 2 роки? То, що я буду флаг класти? Це абсурд, виходить. Є другі у нас закони більш жорсткі, які за що покарати. Також реакцію викликав зміст законопроекту і у жителів Тячівського Солотвина. Там на будівлі селищної ради 3 прапори – український, румунський та угорський. Місцеві кажуть, треба усвідомлювати різницю між державним прапором і національним. Ці меншини мають право на розвішування національних, не державних, а національних прапорів. Якщо не знаєте різницю між національним і державним, на цих не є державного герба тої країни. Так що це Україна, як європейська держава, правильно поступила, що дозволила і дозволяє це робити. Прапор – це, звісно, це символ, але це не визиває якихось негативних, тобто рис між людьми. Навіть на прикладі в Солотвині, що є 3 прапори, зокрема, не тільки український, є румунський і угорський, але це ніколи не визиває спори, негативні риси, що не приводить до конфлікту між націями, наприклад, в області. Держава нас не забороняє наш прапор, щоб не був не висів у нас в сільраді або коли свято. Всі мають право на прапори, на всі, наприклад, ми румини, должен бути наш прапор. Лучше би про пенсії, там подумали, підняли би пенсіонерам пенсію, і дороги би зробили, про то би в парламенті подумали, а не то, що язики там мішають, або прапора.
До слова, зареєстрував законопроект щодо впорядкування використання символів іноземних держав на території України народний депутат Віктор Балога. Очевидно, закарпатців перспектива ухвалення такого закону не надто тішить. Вони кажуть, незрозуміло, як народний депутат, який має настільки великий досвід у законотворчій та державній діяльності, не розуміє, до яких наслідків може призвести запропонований закон. Адже у нашому краї спокон віків у мирі живуть люди різних національностей. Іронізують, із таким політичним досвідом кращої законодавчої ініціативи не можна було й очікувати. Це саме те, на що так довго чекали закарпатці. За те, щоб повісити другий флаг, посадити у в'язницю, це є просто, як вам сказати, що то невозможно таке. Це просто іздівательство ще над людьми. Абсурд який, це просто дискримінація національності і народу. Це не то время, не той час. Відмежуватися від журналістки та редактора газети «Сила народного контролю» Лариси Ступак. Таку інформацію опублікували на сторінці Закарпатської організації Національної спілки журналістів України. Жінка ж вважає, така заява є наслідком її звернень у поліцію та прокуратуру через систематичне ненадання їй публічної інформації. Нещодавно в мережі інтернет було опубліковано звернення Закарпатської організації Національної спілки журналістів України. У ньому йдеться. Ми рішуче відмежовуємося від діяльності псевдожурналістів Лариси Ступак та Івана Данацька, які своїми вчинками завдають шкоди професії журналіста та в очах простих громадян створюють негативний імідж журналістики загалом. Закарпатська обласна організація ініціює журналістське розслідування з метою виявлення справжнього замовника відвертого цькування нашої колеги Наталки Зотової. Пані Лариса, про яку йдеться у зверненні, має свою позицію. Взагалі я систематично звикла уже чути від них, що я є псевдожурналіст, псевдоактивіст, у мене псевдогазета, у мене псевдопосвідчення і псевдопублікація, все у мене псевдо. Коли я питаю, дайте мені, будь ласка, перелік тих, хто отримав допомогу із учасників АТО, це значить, у мене вже була наявна інформація, що деякі люди, учасники АТО, не отримали допомогу, і вони мешканці Мукачева. Натомість вони написали мені, звернулись до мене, написали мені, що таку допомогу отримували мешканці не мешканці Мукачева. Адже з мукачівського бюджету можуть фінансувати виключно мешканців Мукачева. Жінка каже, на неодноразові запити їй відмовляли і відповіді не надавали. Законодавство прописано: замарай, закрити, прикрити чимось ці персональні дані і все, а решту інформації не дайте. Адже у відповідності до закону про доступ до публічної інформації не може бути прихований цілий документ, а лише деяка інформація в ньому. Відтак, це безпідставне звинувачення мене, що я вимагаю персональні дані. А мова в інформаційних запитах йшла, де я просила вказати місто прописки людини. Да, дійсно, я таке просила. Місто, я її вже в наступних запитах в лапках переклала на російську мову город. Ти мені укажи просто місто, де людина живе. Тому що у мене є відомості, що ви з села, сусідніх сел роздавали допомогу. Наразі відкриті кримінальні провадження за ненадання публічної інформації. І жінка переконана, що суд вона виграє. Адже має позитивний досвід у судових процесах. Я впевнена, що я виграю ці справи і доведу їх до кінця. Тому що я знаю точно, що закон на моїй стороні. От в даному випадку вони можуть 33 рази звертатися спілками журналістів, громадських організацій. Вони можуть підняти ціле Закарпаття, зробити офіційне звернення, що я неетична, погана, псевдо. Ну, взагалі не людина. Можуть будь-які заяви робити. Але є закон, і я одна єдина стою, і на моїй стороні закон. Більше нікого за мною нема, ніхто мені не допомагає. Ви бачите, що я без адвокатів, я сама все це роблю. У мене навіть нема вищої освіти. Але я докажу, що закон мають виконувати всі. Етичні, неетичні, погані, хороші. Всі мають виконувати закони. Як розвиватимуться події навколо цієї справи та якою буде реакція правоохоронців, будемо повідомляти в наступних випусках новин. Нещодавно ми розповідали про те, що в Мукачеві оголосили тендер на 44 мільйони гривень для ремонту колишнього будинку офіцерів, якому вже кілька років тому, за обіцянками чиновників, мав запрацювати Палац культури. 2 квітня торги закінчилися. Завершився тендер на проведення реконструкції будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недицеї, 33, під Палац культури та мистецтв в місті Мукачево. Коригування: очікувана вартість 44 мільйони 169 тисяч 861 гривня. Згідно протоколу розкриття, очікує рішення мале приватне
підприємство «Торнадо». Пропозиція 43 мільйони 126 тисяч. Мале приватне підприємство «Торнадо» пов'язують з керівником РБУ Мукачева Михайлом Желізняком. Він, згідно даних моніторингової компанії «Юконтрол», вповноважена особа та підписант підприємства. Основний вид діяльності – будівництво житлових та нежитлових приміщень. Розмір внеску статутного фонду – 0 гривень 0 копійок. Місце знаходження підприємства Мукачева – вулиця Генерала Петрова, квартира. Тож займається реконструкцією Палацу культури за 44 мільйони гривень підприємство, яке має стосунок до керівника Мукачівського РБУ. Нагадаю, платникам податків Мукачева реконструкція обійдеться в майже 60 мільйонів гривень. У Великий четвер владика в Орсонофі здійснив чин умивання ніг священника. Умивання ніг є прикладом, який подає Христос, щоб пригадати всім, хто має владу, що вона є дарована для служіння. Свідками християнського обряду були і мої колеги, тож далі більше. В пам'ять новозавітньої події, коли Ісус Христос умивав ноги своїм апостолам у Страсний четвер в Успанському храмі Української православної церкви Київського патріархату, єпископ в Орсонофі здійснив чин умивання ніг священникам. Дорогі браття, дорогі миряни, я сьогодні благаю Господа нашого Ісуса Христа, аби Він через свою любов і благодать увійшов у кожні ваші серця, у ваші родини, благословив вас, наповняв своїми щедротами, своїм розумом, своєю благодаттю. За давнім християнським чином спостерігали прихожани церкви, які зібралися в храмі для молитви. Більшість з них зізнаються, про обряд умивання ніг чули, однак на власні очі подібне бачили вперше. Я була в перший раз присутня на омовінні ніг. Звичайно, я читала в Євангелії про це, але в перший раз побачила якраз на Закарпатті. І пов'язані досить приємні, такі чисті почуття, тому що це відбувається в чистий четвер. Священнослужителі кажуть, значення християнського обряду омивання ніг потрібно розуміти як прояв служіння та смирення. Кожного року в Страсний четвер в різних храмах нашої єпархії от відбувається такий чин для того, щоб перше і ми, священники, духовенство, єпископ, пройнялися цим духом умивання ніг, цим всіма молитвами, і для того, щоб і наші парафіяни, люди, прості християни бачили, що і такий є крок в Церкві Христовій. Ми, наслідуючи цю традицію, згадуючи ці величні події, під час архірейського богослужіння завжди здійснюємо цей чин у православній церкві, чин омовіння ніг, в якому уподібнюємось самому Господу Ісусу нашому Христу, і священники уподібнюються самим апостолам. Тим самим ми показуємо і мирянам, і нагадуємо один одному собі, що Господь показав, що господар не може більше бути від свого раба, а відповідно мусить бути смирення, мусить бути повага один до одного і любов. На думку правлячого архієрея, цей приклад є нагадуванням кожному, хто покликаний служити своєму народу, як він повинен виконувати свої завдання. Мукачівську греко-католицьку єпархію цими днями відвідав його блаженство Райнер Марія кардинал Вьолкі, архієпископ Кельну, Німеччина. У Великий четвер, 5 квітня, за його участі відбулася архієрейська літургія з освячення мира та умивання ніг. Далі без коментарів від моїх колег. Христос учить нас класти то наше «я» на друге місце. Церква нас учить говорити по-іншому. Так, як Ісус нас навчив молитися «Отче наш», не «Отче мой», але «Отче наш». Щоб ми зверталися до Бога нашого батька, Отця нас всіх. І це, дорогі мої, най нам нагадує кожного разу, коли ми молимося на Святої Євхаристії, «Отче наш», що Бог є батько всіх нас. Тих, які то визнають, і тих, які не визнають. І атеїсти, Він є батько всіх. Він є люблячий батько всіх, всіх любить. Він послав свого Сина, Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, за всіх людей. Не виключив ні мусульманів, нікого на світі. Він віддав своє життя і хоче, щоб ми всі були щасливі. І
до інших тем. Новий дошкільний навчальний заклад з угорською та українською мовами навчання побудують в селі Матієво, що на Виноградівщині. До реалізації ідеї долучилися сільський священник, представники місцевої та обласної влади, а фінансуватиме проєкт угорська сторона. Перший камінь до фундаменту майбутнього садочку заклали урочисто. На заході побували і наші журналісти. Ось на цьому місці біля церкви, практично у центрі села Матієво, побудують сучасний садочок європейського рівня з двома мовами навчання – українською та угорською. Є у нас садочок, який працює. 52 місни, так що всі наші місця зайняті, не маємо жодного місця. Батьки пишуть заяви на прийняття їх у дитячий садочок. І, на жаль, немає керівник нашого закладу можливість задовольнити їхні потреби. Побудувати сучасний дошкільний навчальний заклад – ініціатива сільського священника. Долучилися до реалізації ідеї угорська сторона. Виділили кошти на будівництво садочку. Є ідея побудувати тут садочок за 55 мільйонів форентів, тому що тут вже протягом років здійснюється дошкільне виховання, в тому числі і угорською мовою. Але досі садка окремого не було. Побудування цього закладу буде за угорські кошти, але за сприянням греко-католицької церкви закарпатської і місцевої громади, місцевих людей. Це співпраця між Угорщиною і Україною, між регіонами, нашими регіонами. Ми вдячні за те, що нам допомагають, і радісні, тому що цей навчальний заклад буде європейського рівня. Сподіваємося, що він буде постійно повний дітьми. Перший камінь до фундаменту майбутнього садочку заклали урочисто. А саме будівництво закладу розпочнеться з наступного тижня. На Перечинщині рятували від вогню деревообробне підприємство. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на деревообробному підприємстві у селі Сімер. Об'єктом займання став навіс для зберігання готової продукції деревного вугілля. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати від знищення основну будівлю підприємства із сучасним дороговартісним обладнанням, повідомляють у ДСНС України в Закарпатській області. Вогонь знищив близько 20 тонн деревного вугілля. Причина пожежі та завдана матеріальна шкода встановлюються. У Виноградові камери відеоспостереження зафіксували групу неадекватних підлітків, які трощили вітрини. На відео чітко видно, як на дальньому плані один з підлітків почав бити вітрину руками, ногами, а потім ще й головою. Якщо буде заява від власників закладу, то поліція може легко визначити особи вандалів. На Закарпатті щодня помирає від 30 до 40 людей. Серед усіх працездатного віку 75% померлих чоловіки. Про це повідомили у прес-службі ОДА. Як зазначили у відомстві, найпоширеніша причина смерті – серцево-судинні хвороби, від яких помирає близько 65% людей. На другому місці – новоутворення, тобто онкологічні хвороби – 11%. На третьому – зовнішні причини, тобто аварії, утоплення, отруєння – це близько 5%. Закарпаття серед областей Карпатського регіону, де найдорожче лікуватись. За рік вартість препаратів, що входять до мінімального кошика ліків, затвердженого Кабміном, ще у 2016-му зросла в ціні приблизно на 20%. Зараз набір першої допомоги, згідно з підрахунками економічного дискусійного клубу, в середньому обійдеться у 329 гривень. Серед західних областей найдорожче лікуватися у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Мукачівка Ірина Галай збирається встановити нове досягнення. Українка, яка підкорила найвищу в світі вершину Еверест, готується до нової висоти. Тепер альпіністка хоче підкорити понад 8,5 тисяч метрів без кисневої маски. Свою нинішню вершину дівчина побачила саме з Евересту – це гора Лходзе. Наскільки ця гора небезпечна, говорить страшна статистика – майже 300 загиблих підкорювачів. У свою чергову подорож українка вирушає через 3 дні. У Верховній Раді ініціювали запровадження Дня виноградаря, винороби та садівника. У країнах, де виноградно-виноробна галузь є провідною, а культура споживання вина – візитівкою цивілізованості, держави щороку віддають шану виноградній лузі та праці людей на виноградниках, відзначаючи це Днем вина, фестивалом урожаю, святом молодого вина. Про це повідомив депутат Верховної Ради Роберт Горват. За його словами, свято пропонується відзначати щороку кожну другу неділю листопада. На думку Роберта Горвата, запровадження такого свята серед іншого сприятиме комплексному розвитку виноробної галузі в Україні. Серед авторів закону – Закарпатці – Роберт Горват, Василь Петьовка, Валерій Лунченко.
11 вихідних з 30 календарних днів місяця матимуть українці у квітні. Про це повідомив міністр соціальної політики України Андрій Рева. Відтак, на Великдень, який цього року православні та греко-католики святкуватимуть 8 квітня, вихідним буде понеділок, тобто 9 число. Неробочими будуть 3 дні поспіль, а також 4 дні на травневі свята – 28, 29, 30 квітня та 1 травня. А от замість понеділка, 30 квітня, треба буде відпрацьовувати у суботу, 5 травня. Іршаву прикрасили великодніми писанками. На центральній площі міста Вшосте відбувся великодній фестиваль «Котися писанко». Учасниками фесту традиційно стали вихованці Іршавського міського та районного центрів позашкільної освіти, загальноосвітніх шкіл та дошкільних навчальних закладів. Святкова фотозона, майстер-класи з писанкарства, флешмоб, концертна програма. На центральній площі міста Іршави вже вшосте стартував великодній фестиваль «Котися писанко». Натуральні, дерев'яні, пластикові, глиняні, воскові – писанки з різних матеріалів юні іршавчани прикрашали стародавніми і сучасними техніками на майстер-класі з писанкарства у будинку дитячої творчості. Це відуто яйце. Писанку почали писати ще доти, доки не почалося християнство. Писанку ми пишемо писачком. Коли ми її красимо, щоб взялася краска, ми молимося три очі наші, тоді краска гарно і мається до яйця. Це шкрябанка, ми її робимо за допомогою такого лезвія. Це теж стародавня техніка. І вона не дуже і тяжка, і не дуже легка. Але тут справа в тому, що треба зосереджено шкрябати і щоб була сила, бо звук чуть-чуть сердить. От такий в мене візерунок. Це зернівка, виготовляється з усякого зернят, тепер вже сучасний макарон. З полімерної глини спершу ліпила квіточки, а потім здоблювала яйце. Мальованку. Це тут можна намалювати квіти. Квіти – це символ дітей. Ми дотримуємося традицій наших предків з покоління в покоління і так продовжуємо. Писанкарство – дуже давній вид мистецтва. Орнаменти, візерунки, мотиви, кольорова гама, колорит – це все передавалося від наших пращурів. А кожне нове покоління додавало нотки свого часу. Ось така вона – сучасна закарпатська писанка. Передати ту інформацію, закласти, яку вони хочуть подарити своєму ближньому. Всі ми знаємо, що писанка є дуже різноманітна і в ній є велика символіка і значення, орнаментика і мотиви. І кожен мотив має якесь значення, він несе щось для людини. Можуть передати здоров'я, кохання, любов, добробут і, звичайно, я думаю, мир. Будемо продовжувати ці традиції, тому що це потрібно і містянам. І я думаю, що традиції потрібно підтримувати, особливо писанкарства, розмальовки писанки. На центральній площі яблуку ніде впасти. Вихованці дошкільних навчальних закладів, школярі, жителі та гості міста долучилися до традиційного фестивалю-ярмарку «Котися писанко». Вітальні слова гостям фесту лунали від представників різних рівнів влади. З наступаючими світлими, прекрасними святами, святами відродження душі і тіла, відродження всього, що є десь присущою людині, з Воскресінням Господнім. Щастя, благополуччя, мира і Божої благодаті. Щоб святе розписане яйце зарівало серце і душу всіх іршавчан, всіх українців. З радостю, у щастю, у здоров'ю зустрітити великий та радосний праздник Воскресіння Христова. Нехай Господь благословить вас. Діти з різних куточків Іршавщини взяли участь у флешмобі. Власноруч виготовлені писанки повісили на дерева центральної площі, які замайоріли барвистими фарбами, радуючи око. Ось такий собі подарунок місту до Великодня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. План управління басейном річки Тиса, обговорення актуальних проблем. Без поштових відділень послуги недоступні. Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.